Сучасний музичний формат розрахований на людей без легень і серця. Головним конфліктом більшості композицій є відсутність конфлікту. Головною темою є секс, причому бажано самим собою. Натомість ми співаємо про підвищення соціальних стандартів і дивуємося, чому у нас завжди порожні зави. Тому, коли тебе зупиняють правоохоронці, питають, для чого ти псуєш жипи буржуїв? Навіщо ти ходиш на мітинги і ображаєш президента, цю чесну роботящу людину? Можеш сказати, мене навчило цьому життя, відсутність телевізора і не в останню чергу група собаки в космосі! Зараз вам розкажемо одну історію. Свобода тримається на трьох китах. Ринок демократії і кулі в животах. Іноді просто на кулях в животі. Зараз розповім, як це буває в житті. Герої епопеї, два бердичівські євреї, креативили в Голландії фінансові ідеї. Даєш кредит, купуєш аудит. Хай доводять, хто з вас бандит. Свобода відкрита своїм і чужим. Тим більше в Україні міняється режим. Можна навіть купити закон. Я чувак у мін'юсті споганяло в факон. Має знайомих серед опозицій. Свій серед міліції та органів юстиції. Даєш бабло, даєш під крило. Робиш вигляд, що тебе не було. Закон ми, давай позіме. Що не картистка, не антропен. Торгуйся тут, як готель нас роблять. Чи такі зі роблять? Компаньони сидять за столом. Кавказька кухня в ресторані «Шалом». Повар торчок, розстріляний бачок. І смак дитинства водка Горбачов. В країні реформи говорить флакон. Потрібно бути останнім мудаком, щоб стояти збоку. Ясь не стою. Давай накручувати долю свою. Піймають, можуть по повній паять. Тому мені половину, а по 25. Головне за свободу ідей засадничок. Москалін вас чортів бердичів. Друзі слухали його як знавця. Щоправда, не услухали чомусь до кінця. Спочатку накурили, потім щось наговорили, потім цілим рестораном і до ранку перерили. Камон, мен, давай без імен! Що ти як артистка, театр ропе? Гуйся тут, як готель нам роблять! Нас у бердичів так бізнес роблять! Партнери прилітають новий термінал, проходять контроль, декларують нал. Знайома з Держбанку резервує готель, бавить, як уміє, дорогих гостей. Гриби на столі і кримські кораблі, вітає, так би мовити, на рідній землі. Ось вони вмикають готельний ТІВІ, а там репортери політів крові. Якийсь дуболом із геройським таблом застосовує лом у боротьбі зі злом. Диктор коментує мінтовські фонти, намагається щось цих кишка знайти. Показує машину з мін'юсівським босом і печального флакона спалено баблосом. Хвалимо, доки не взяли за хабар, головне не забути заплатити за парк. Камон, мен, давай без імен, що ти устроїв тут опору кармен. Давай, басяк, це походу ти косяк, без потреби після себе залишатимеся. Один із друзів говорить на це. Головне це завжди зберігати лице. Тут хоч куди далеко не ходить. Ця країна мен має дві біди. Мудаки, адвокати і другі неадеквати. Завжди вміють чимось здивувати. І коли флакон здає їх телефон, вони говорять стосовно усіх мікрофон. Бон, мен, давай без імен. Що ти устроїв тут опору карлен? Давай посяг, це походу ти косяк. Без потреби після себе залишати вися. Хай не вітав, тебе шансу ти звіста. Пересудиш на Анталії різдвяні свята. Бабки можете залишити собі. Успіху вам, суспільній боротьбі. Я!
Спасибі, Вінницю!